У той час, як допитували чоловіка, жінка непомітно натиснула тривожну кнопку та викликала охорону. На місці вдалося затримати лише двох нападників. У них був вилучений автомат Калашникова з глушником та пістолет Макарова. Третьому вдалося втекти, але вже за годину і його затримали на орендованій квартирі. Усім трьом до 35 років. Один – житель міста Херсон, інші двоє – з Рівного і Луцька. Всі вони не херсонські родом. Долгое время находились, они проживали за пределами государства нашего. Там все были привлекались, пока информация неофициальная, привлекались к ответственности за угоны, разбои, грабежи. Взяли автомобиль, на котором передвигались бандиты, и в котором были еще пистолет, фомка, отмычки и другие шапки, перчатки. То есть к нападению готовились, использовались балаклавы, использовались на ноги, были одеты на обувь поверх другие, скажем так, ну, были одеты носки, дабы не оставлять никаких следов.